Петро Порошенко та Рінат Ахметов розподілили сфери тіньового заробітку на ринку теплової енергетики. Поступившись Банковій, олігарх показав себе надійним партнером в рамках глобальної змови з розподілу мільярдних грошей енергоринку. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Нещодавно відбувся публічний тендер для закупівлі вугілля для потреб останньої державної компанії з виробництва теплової електроенергії – «Центренерго». Заповнити необхідний обсяг могли дві компанії. Перша – це компанія Ріната Ахметова – ДТЕК. Вона раніше постачала вугілля на державне «Центренерго». А от друга – це компанія нового смотрящого адміністрації президента за вугільною галуззю Віталія Кропачова. Коли є конкуренція, то ціна завжди знижується. Це базові правила ринкової економіки. І Ахметов, керуючись цими законами, мав би вийти на аукціон державної компанії «Центренерго», продавши потрібне вугілля. Таким чином Ахметов знайшов би собі сумлінного покупця і додатковий ринок збуту своєї продукції. Але в Україні закони економіки не працюють. Адже, якби Ахметов прийшов на цей аукціон «Центренерго», йому довелося би торгуватися, знижуючи ціни на вугілля для теплових електростанцій взагалі. І тоді вихрилась би вся змова навколо афери «Роттердам Плюс», адже тоді стало би ясно, що ціна вугілля може бути нижче, ніж закладена в тариф для самого Ахметова. Іншими словами, продавши цей обсяг 100 тисяч тонн для «Центренерго», наприклад, за ціною 1800 гривень за тонну, що значно менше, ніж Ахметов закупляє для своїх електростанцій. В такий би спосіб олігарх поставив під загрозу свою флагманську ціну 2500 гривень на весь обсяг 20 мільйонів тонн для його електростанції ДТЕК. І тоді олігарх втратив би надприбутки, тому Ахметов не пішов на аукціон. І весь обсяг вугілля забрав собі цей самий новий смотрящий адміністрації президента за тепловою енергетикою Кропачов. Компанія Кропачова називається «Шахтарськтранс». Вона без конкурентів перемогла, я скажу в лапках «перемогла», за ціною 2400 гривень за тонну, що аналогічно якраз вартості вугілля на станціях Ахметова. Ця загадкова компанія «Шахтарськтранс» належить такому собі Віктору Медведєву, який зареєстрований в місті Торез, в тому ж будинку, що й смотрящий Віталій Кропачов. У підсумку, Ахметов і далі продовжує забирати собі десятки мільярдів гривень через тариф, прорахований за формулою «Роттердам Плюс». Скільки з цих грошей олігарх повертає назад на Банкову – невідомо. Але ми з вами не наївні люди, щоб повірити, що президент Порошенко дозволить будь-кому так збагачуватись, не маючи з цього особистого зиску. А Банкова, окрім цих секретних чайових в лапках від ДТЕК, заробляє ще на постачанні вугілля через свого сірого кардинала на «Центренерго». Платимо за все це ми як країна. Кропачов уже потрапив на радари антикорупційного бюро. В його офісі проводились обшуки в рамках справи по «Роттердам Плюс». Цей сірий кардинал енергетики у чинному уряді Гройсмана поставив свого заступника міністра Анатолія Корзуна, який також походить з міста Торез, що й Кропачов, а також той самий Медведєв, на якого записана фірма-постачальник вугілля на «Центренерго». В кінці минулого року Кропачов переписав на себе останній ліквідний вугільний об'єкт родинного клану Януковича – шахту Краснолиманську, що дозволило йому стати постачальником вугілля для «Центренерго» і тим самим позбавити цього статусу самого Ріната Ахметова. До цього Кропачов прибрав до рук збагачувальні фабрики Януковича, які входили до корпорації «Донбаський фінансово-розрахунковий центр». Ця абревіатура ДРФЦ в часи Януковича була як клеймо, яким позначали інтереси тодішньої сім'ї. Чи могла така переуступка відбуватися без благословення Банкової, враховуючи її апетити заробляти на енергетиці? Звичайно, ні. Нас не тільки грабують, нас позбавляють майбутнього, коли всі вільні гроші вкладають в теплову енергетику, де енергоблоки збудовані за технологіями півстолітньої давнини. Вони неефективні в сучасному світі, знищують екологію, а через неї і здоров'я громадян. Від такої безнадьоги українці виїжджають за кордон в пошуках кращої долі. Я, як і багато глядачів, ще пам'ятаю часи після розвалу Радянського Союзу, коли наші співгромадяни їздили до Польщі, продаючи туди дефіцити – праски, чайники тощо. Але за ці чверть століття в Україні розвивалася олігархічна економіка, а в Польщі – ринкова. І зараз результат, який є діагнозом правлячі верхівці –
Польща визнала українців, що поїхали до них на заробітки, другим за впливом фактором на їхню економіку, обійшовши навіть президента Анджея Дуду, який посів третє місце. Від зубожіння та неспроможності держави гарантувати базові потреби, безпека на вулицях, де тебе не вб'є черговий мажор на Лексусі, справедливий суд, де тебе не підірвуть гранатою, швидка, яка вчасно приїздить за викликом, освіта без корупції. Проти всього цього українці голосують ногами. І це особливо прикро, оскільки за чесної влади Україна може бути країною можливостей. В нас одна з найбільш освічених націй на пострадянському просторі. У нас кваліфікована робоча сила може конкурувати з Китаєм за право бути меккою для інвестицій. А в зв'язку зі зростаючим населенням землі, потенціал України з нашими величезними сільськогосподарськими угіддями буде зростати, а транзитні можливості роблять Україну мостом між Європою та Азією. А український креативний клас, молоде покоління, що сформувалося після розпаду СРСР, зараз реалізовує себе в абсолютно нових індустріях. Українські айтішники, стартапи, технологічні винаходи заявили про себе по всьому світу. Чого нам не вистачає, так це чесної влади, яка буде здатна змінити життя на краще. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!